Легендарний Абаріс. Уже говорилося, що в діалозі Платона «Харміт», де мова йде про філософські погляди фракійця Сальмоксія, зустрічаємо згадку про Абаріса. Останній ставився на один рівень із Сальмоксієм та іменувався гіперборейцем, тобто вихідцем з українських земель. Про Абаріса, щоправда, в іншому контексті є згадка в Геродота. Останній пише: «Я не переказуватиму казки про Абарія, нібито він був гіпербореєм і носився по світу своєю славнозвісною стрілою, зовсім нічого не ївши». Тому Абаріс розглядається тут як легендарна особа, про нього розповідають неправдоподібні казки, міфи. Проте за кожною легендою, навіть найфантастичнішою, мусить стояти певна реальність. Греки також вважали Абаріса жерцем Аполлона і приписували йому поему про подорож цього бога до гіпербореїв і деякі інші поетичні твори. Існувала легенда, що свого часу до Піфагора прибув у пошуку мудрості жрець Абаріс із країни гіпербореїв. Піфагор посвятив його в сакральні науки та пояснив власні твори, тобто прилучив до кола своїх учнів. Про Абаріса, окрім Геродота і Платона, згадували деякі інші античні автори – Піндар, Порфирій та Ямвліг. Шкода, але більш детальнішої інформації про цю людину не маємо. У розповідях про Абаріса для нас цікавим є кілька моментів. По-перше, вказівка на його зв'язок із піфагорейцями. Про останніх не так-то вже й багато знаємо. Школа піфагорейців, чи так званий Піфагорійський союз, була таємною політичною організацією, члени якої дотримувалися певних природничо-наукових, філософських та релігійних поглядів. Пізні античні автори Порфирій та Ямвліг вели мову про два різновиди піфагорейців – про математиків та акусматиків. Перші були посвячені в суть піфагорейського вчення, розвивали його наукові і філософські ідеї. Вони приділяли увагу математиці, а також музиці й астрономії, які в них пов'язувалися з математикою та медицині. Не випадково Сальмоксій, якого грецькі автори представляли піфагорейцем, стає лікарем-філософом у Платона. Завдячуючи Аристотелю, в літературі утвердилася думка, ніби піфагорейці твердили – все є число. Тобто число розглядали як архе, першу основу, і тим самим математизували філософську думку. Насправді для таких тверджень немає достатніх підстав, хоча певна математизація була притаманна представникам цієї школи. Щодо піфагорейців-акусматиків, то вони суворо дотримувалися релігійних приписів, викладених у висловлюваннях Піфагора – акусмах. Для них притаманною була віра в переселення душ. Піфагорейці не вживали м'ясної їжі, бобів, деяких видів риб, дотримувалися численних приписів та заборон. Основним центром піфагорейства була Південна Італія. Але осередки прихильників цього вчення були і в інших регіонах стародавньої Греції, передусім у Іонії. Адже саме з цієї землі походив Піфагор, відомо, і відповідно виникає питання – чи не занесли іонійці піфагорейські ідеї в Північне Причорномор'я? Чи випадково Абаріс звернувся саме до Піфагора, ставши його учнем? І чи не міг він у себе на батьківщині попередньо ознайомитися із елементами піфагорейства? Принаймні, розповіді про Сальмоксія та Абаріса дають нам підставу припускати, що в Північному Причорномор'ї могли мати певне поширення піфагорейської ідеї. Другий момент, який є цікавим для нас, це розповідь про те, що Абаріс написав поему про подорож Аполлона в країну гіперборей. Чому саме Абаріс звернувся до образу Аполлона? Згадане божество, судячи з усього, не було грецького походження. Цей бог прийшов до греків від народів, що жили на північ від них. Через це Аполлон виявився близьким для Абаріса. Аполлон, як уже говорилося, був покровителем легендарного іонійського міста Троя. Саме він допомагає побудувати його стіни. Під час Троянської війни Аполлон всіляко сприяє троянцям, посилає у табір їхніх противників стріли, які несуть чуму.
Він незримий учасник у поєдинках Патрокла та Гектора, Ахіла і Паріса. Тому культ Аполлона мав іонійську прив'язку. Щоправда, тут виникає непросте питання. Чи прийшов цей культ з Іонії у Північне Причорномор'я, чи навпаки з Північного Причорномор'я у Іонію? Абаріс, про це вже говорилося, вважався адептом культу Аполлона. Геродот пише, ніби він носився по світу зі своєю славнозвісною стрілою. Стріла ж була атрибутом цього бога, якого до того ж іменували стріловершцем. Стріла також необхідна зброя і символ воїна-кочівника. А скіфи і інші народи Північного Причорномор'я вели кочовий спосіб життя. Розповіді про особу Абаріса, яким би фантастичними вони не були, є ще одним свідченням того, що народи Північного Причорномор'я через грецькі колонії в цьому регіоні мали змогу знайомитися з досягненнями давньогрецької цивілізації, в тому числі досягненнями у сфері філософії.